Відтепер озброєні не тільки словом. Працівники управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Закарпатської ОВА навчилися поводженню зі зброєю. Заняття пройшло на кафедрі військової підготовки у ЖНУ. Ми, на жаль, в період війни і всі навички і вміння, поводження, самозахист, поводження з зброєю – це, на жаль, дуже цінні зараз вміння і навички. Колись я вже проходила такі певні курси, але це було давно і воно забулося. І думалося, що воно не на часі. Сьогодні такі заняття та навички є особливо актуальними, особливо для працівників ЗМІ. Ми, управління інформаційної діяльності, яке є інформаційним таким щитом при військових діях, але і ми знаємо, скільки представників нашої професії, засобів масової інформації, вони за якимись сенсацією чи висвітленням реальних подій так само наражають себе на небезпеку. Тобто ти маєш володіти всіма вміннями, навичками самозахисту і в разі збереження свого життя за допомогою тої же зброї. Навчали розбирати та збирати автомати, правильно цілитись та тримати відповідне положення для стрільби стоячи, вдягати бронежилети, споряджати патронами магазин, а також дали теоретичні знання про наступальні та оборонні гранати. Також ознайомили з правилами безпеки при поводженні зі зброєю. Відповідними знаннями та навичками ділились працівники військової кафедри у ЖНУ. Щоб люди могли розбиратися, виконувати заходи безпеки і застосування зброї, коли це знадобиться їм. Не тільки в бойових діях, а в умовах міста можуть знайти таку зброю, щоб діти, щоб розуміли, як її розрядити, зарядити і так далі. Теоретичні знання дали, на яку відстань стріляється, тактико-технічні характеристики зброї. Тобто мінімальні знання для населення, які мають розбиратися, що таке стрілецька зброя. Практикувалися з автоматом АК-74 та кулеметом Калашнікова. Зараз іде війна, і тому що люди мають розуміти, що це за зброя, як її розрядити, щоб діти, якщо її знайдуть, то як мінімум дорослі мають розбиратися в цьому. Сьогодні в навчанні взяли участь 10 учасників. Найближчим часом вчитися поводитись зі зброєю відправлять наступну групу.